Цю акцію ми вже організовуємо вдруге. Перший раз ми збирали речі для малозабезпечених дітей того року восени. І вдалося зібрати дуже багато речей. Це є благодійний збір речей, організований «Ультрас Волинь». Цього разу, напевно, будемо вести в Липляни. Там діти від 4 до 18 років. Можливо, ці речі не так потрібні нам, як потрібні їм. І ми хочемо поділитися цими речами з дітьми, які не мають можливості їх отримати. Літні і осінні речі для дітей віком до 18 років. Для мене це честь допомагати іншим дітям, тим більше для діток, які дійсно цього потребують.